Так, всім привіт гостям і підписникам каналу. Ви на каналі Стечкевич Креатив Studio. І що хочу запитати. От ріжу зараз я таку накладочку. Вільха матеріал. От я вже от видно вже практично половину вирізав накладочки. Таких накладок, таких різьб буде декілька штук. Пізніше я розкажу і покажу, на який виріб це робиться, більш детальніше. Зараз не на часі. Не будемо забігати наперед. От я тут різав, не записував відео, там декілька фотків зробив. А тут оцю половину хочу різати і записати відео. Але хочу запитати пораду, задати таке запитання до своїх глядачів, до підписчиків і гостей каналу. В якому форматі це знімати? Просто в форматі відео, такого дайджесту, відеоогляду, такого ролика, чи зняти це в форматі відеоурока. Тобто як, чому, для чого, як оцей листочок, для чого, як він іде. Ну, коротше, більш деталізованіше. От моє питання звучить так. На відповідь прошу написати під цим відео, під роликом, в коментарях, в якому форматі ви б хотіли бачити, в даному випадку, цю різьбу. Ну, а кому подобається те, що я роблю, ставимо лайки, кому не подобається, ставимо дизлайки, коментуємо, пишемо свої думки і чекаю на конструктивні поради. Все, зустрінемося.